Як і всі, я боялася фарбувати волосся. Але з Кастинг вперше пофарбувалась, одразу закохалась. Кастинг Крем Глос. Дбайлива крем-фарба без аміаку, без стресу для волосся. Мій колір ще привабливіший, а волосся сяюче-сяюче. Фарбуватися це так легко, це справжнє я, але ще краще. Кастинг – кохання з першого фарбування. Адже ми цього варті.